Насправді нам була потрібна собача будка. Потім вона потрапила на кіностудію Довженка. Дехто знає це авто як ЄРАЗ – мікроавтобус Єреванського автозаводу. Але мало кому відомо, що до Вірменії цю автівку випускали в Латвії, саме на Рижській автомобільній фабриці. І героєм цього випуску є саме РАФ. Це шестиоконник РАФ, шестивіконник. Він випускався до 72-го року в Латвії на заводі РАФ. Серія мікроавтобусів РАФ 977 випускалась на базі 21-ї Волги. Мікроавтобус та седан мають дуже багато спільних агрегатів. Модель з літерою «Д» в маркуванні має вже оновлений кузов та більш вдосконалені технічні характеристики. Одна з них – двигун трохи зміщений назад задля того, щоб зменшити навантаження на передній мост. В 60-х роках такі РАФи використовувались в якості службового та туристичного транспорту, маршрутних таксі, а також в якості карет швидкої допомоги та навіть в пересувних лабораторій. Екземпляр, який потрапив до Олеся, за своє життя експлуатували за різним призначенням. Спочатку вона була як усі 10-місне маршрутне таксі, скоріше за все. А потім вона потрапила на кіностудію Довженка в 70-х роках. В 80-х, коли вже було можливо, її списали, продали в приватні руки, і ми її вже знайшли в Кам'янець-Подільському, тобто майже на кордоні, тобто біля румунського кордону. Чи приймав цей ретро-мікроавтобус участь у зйомках, або лише перевозив знімальну групу, наразі достовірно невідомо. Але судячи з його стану, зрозуміло, машина була працьовита та користувалася попитом. Попередній власник хотів продати цю машину на металобрухт. Олесь хотів купити її для того, щоб в ній жила собака на прізвиська Волга. Не вагаючись, продавець з покупцем домовились щодо купівлі за менш ніж 10 хвилин. А насправді виявилось, що Олесь придбав не собачу будку, а цікавий раритет. Сьогодні саме ця модель користується невеликим попитом серед колекціонерів. 977 РАФ ще зустрічається на дорогах. Насправді це була б причудова будка для нашої Волги. Але, звісно, ми не можемо робити такий цинічний девайс цієї машини, тому я сподіваюся, що ми її відреставруємо, і вона буде 10-місним маршрутним таксі, яке в 2022 році поїде до Ріги на чергову виставку.